Майже як у пункті призначення, але, на щастя, без жертв. У вантажівки на ходу від'єднався причіп із контейнером і перекинувся у кювет. Інцидент стався на розі вулиць Паркової та Грушевського. За словами очевидців, вантажівка ледь не врізалася у тролейбусну зупинку. Минулося без постраждалих. На місці аварії працювали спеціалісти. Причини інциденту стануть відомі згодом.